Вітаю, друзяки. Так, ну що, у нас тут незвано негадано намалювалася одна закупочка. Зараз поїдемо з вами, подивимось, що нас там очікує. Я побіг одіватись, а ви поки усаджуйтесь поудобніше, ставте лайки, підписуйтесь на канал і поїхали з вами на закупку. Какой он битый. Он битый, да? Ну, школы. Ну да, я сказал, есть какие-то маленькие школы. Чашки серые, не целые. Я не целый. Значит, это плохо, плохо вижу. И он же не весь, да, у вас? Не весь, весь полностью. Все крышечки, все есть. Так, это скатерть. Ну да, я питаю. Так. Это такой стандарт. Ну, я не целый, скажу. Вышел я с закупочки. Дядька, конечно, мягко кажучи, утомительний. Це він за кожною річчю кожен раз ходив туди-обратно, туди-обратно. В общем, що вам сказати, що я тут удалось взяти. Взяв двоє шахмат. Одні, на жаль, звісно, трошки там подобиті, а другі такі, як я продав неділю. Казаки там в дуже гарному стані, теж новенькі шахмати. Коротше, взяв такий самовар. Я не знаю, там видно вам трошки його такий розмальований. Ось таку статуетку взяв, дуже розпространена. Ну тут дивлюсь, непогані емалі, перший сорт. В принципі, непогано облита, скажімо так. Тому забрав. І забрав ще таку лупу, яка в неї тут кратність. Ну вона, в принципі, непогана така, увеличує. Можна буде дивитись через неї, скажімо так. І ще забрав ножика отакого радянських часів. Титан називається. Потім тут трошки біжутерії. Ось такі брошечки. Оце цікава брошка. Треба буде дивитись, що воно таке. Я думаю, що це русські самоцвіти завод. Оце така теж цікава доволі брошечка. Ну і ця теж така, може, треба подивитися. А остальне там така прості, копеечні. І ще забрав там німецькі відкритки там з часів війни. І декілька там дореволюційних відкриток. Коротше, сервіс на шару забрав. Він там трошки з осколами, то він мені віддав його, каже, забирай його, так? Сервіс не інтересує, він сильно біде. Даже як подарок? Як бакшиш? Ну, бакшиш заберу, но... Ну, даже... Ну, це просто на дальнейшее сотрудничество, якщо що. Ну, в общем, от такі от закупочки. А, і ще значків взяв дуже таку велику кількість. Так, от такі значочки. Я не знаю, там, наверное, штук 500-600 їх точно буде. Короче, багато значків. Вже дома приїду, покажу ближче. В общем, приїхав я додому. І думаю, ну, гляну, що це за сервіс. Раз уже на шару його забрав. Короче, оказується, цей сервіс, попався він мені на Віоліті, і одна чайна пара була продана, просто чашечка з блюдцем, більше, ніж за 800 гривень. Уявляєте моє здивування? А в мене, оказується, таких 6 пар. В общем, повний сервіс, тільки там на чайничку, заварничку, ой, на чайничку, сахарниця і сливочниця є там сколи і тріщинки. А чашки і блюдца в нормальному стані. Так що отакий от джекпот мені ще впав на шар.
Так, вот такие вот значки. Почти все повязаны с местом Киев. И тут внизу футбольные. Есть значки динамовские. Все футбольные. Все вся кубок кубков. В общем, вот такие значочки. Довольно богато их. Трошки ближе вам покажу. И ось оцей сервиз. Вот такий сервизик. Старе клеймо стоїть полонське. Дуже такий легесенький, тоненький фарфор. І тут прям такі капельки золота на ньому. Прям чувствується рельєфно. Коротше, дуже прикольна покупочка. Ще такий калькулятор взяв. І от таку от скатертину. В такому японському стилі. Дуже така велика. Ну як велика? Десь півтора на півтора. Ось така от красива скатертина. Так що оце така, коротше, закупочка в мене сьогодні. Такий невеличкий джекпотик з сервізом. Так що бачите, я і сам не думав, що він взагалі щось буде коштувати. А оказалось, я думаю, буде 1000 не менше. Все, всім добра. Присилайте свої пропозиції, номер вайберу перед вами, буду купляти ваші речі, якщо, звісно, ви не сильно дорого за них хочете. Все, пока-пока.